Протестний бум чи поліцейське свавілля? Авакова! Геть! Авакова! Геть! Авакова! Геть! Вимоги про відставку. Вимагати звіту уряду і відправити його відставку як найбільш неефективного уряду за останні роки незалежності. Та повідомлення про підозру. Ток-шоу з найбільшого українськомовного міста світу говорить Великий Львів. Платформи, де отримують слово і будуть почуті абсолютно всі. Четвер, 11 червня, 19:15. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.